не маємо просто можливості і права брати і зневажати на те, що сьогодні хтось грає в футбол. А у нас хто сьогодні захищає нашу країну на передовій? Чому ми не ставимо це головним пріоритетом? Ми можемо собі мріяти про те, що ми будемо які кубки вигравати, але якщо ми не втримаємо фронт і тут будуть хазінувати всякі мотороли і гіві, то про жодні здобутки України в майбутньому ми вже не можемо взагалі планувати, мріяти і на щось розраховувати. Ми дуже важкі ситуації, і ми бачимо, який військовий потенціал зосереджений біля наших кордонів. Якщо ми будемо так ставитись до обороноздатності країни, як сьогодні і останні, скажімо так, дні ставився парламент, то є дуже загрозлива ситуація. Я вважаю, що ми повинні відповідально відноситись до саме такого питання. Жоден футбол, жодна інша подія не повинна нам перебивати нашого бажання укріпити обороноздатність країни. Тому що... Чому ви історію цього закону пов'язуєте з обороноздатністю країни? Тому що частина грошей, а саме 9 мільярдів гривень, вони поступають безпосередньо на рахунки Міністерства оборони. І ми планували, коли бюджет приймали. Саме з цього закону? Ми також розраховували, що ці кошти, які Янукович вкрав, які знаходяться на рахунках Ощадбанку, ми маємо повне... право і можливість повернути народу України. Тому що інші мільярди, окрім 9, можна було б застосувати на підвищення соціальних стандартів, підвищення зарплатні вчителям. Про це неодноразово наголошувала міністр освіти Лілія Гриневич. Дуже багато моментів, які були б позитивними. Але водночас ми бачимо риторику політичних сил, які грають на те, що в нас все погано в країні, нам треба голосувати за нові вибори. І вони штучно, я так бачу, створюють ситуацію, коли дуже важливий для країни законопроект просто не набирає відповідних голосів. Хоча часу для того, щоб долучитися, прибрати всі розбіжності і зробити його досконалим з точки зору юридичної, скажімо так, галузі, ну, було б часу у всіх. Але ми бачимо небажання. Ми бачимо саботаж і відверте ухиляння від того, щоб повернути ці кошти на рахунки держави.